Перше в історії нагородження українки, яка сидить поряд зі мною, ексклюзивною лялькою Барбі, схожою на неї, з її обличчям. Ви її сьогодні усі побачите. Нам потрібна ваша допомога. Ми маємо заохочувати дівчаток мріяти. Ми віримо, що дівчата побачать великі можливості їх майбутнього. З 1959 року Барбі прикладає зусилля, щоб створити світ безмежних можливостей для дівчат. І це ще не все. Головні кроки ще попереду. По всьому світу Матео обирає жінок, кожна з яких отримує свою унікальну ляльку. Програма діє вже 5 років, і на цей час вже створено 50 рольових моделей Барбі по всьому світі. А зараз бренд-менеджер Барбі розкаже, які жінки стали цього року рольовими моделями Барбі. І ви бачите, першу з них – це Діна Ешер Сміт. Вона найшвидша бігунка Великобританії, і як не дивно, дуже часто в своїх промовах вона говорить про те, що жінки у спорті досі не рівні у Великобританії, і якраз те, що її згадують разом з лялькою Барбі у ЗМІ, для неї є дуже великим досягненням. А наступна жінка – це Амандін Анрі зі Франції. Вона є капітаном національної збірної з футболу. І що цікаво, в її житті також дуже цікавий шлях до того, як вона стала футболісткою. Адже з 5 років вона відвідувала хлопчачий гурток з футболу, тому що у Франції не було дівочих збірних з футболу. І до 13 років вона займалася футболом разом з хлопчиками. Запрошуємо маленьку Софійку, щоб відкрити завісу і показати вам цю чудову лялечку. Давай разом. Опа. Оля, давайте підходь. Оля, ми вітаємо тебе із новим титулом від Барбі. Ти тепер є рольовою моделлю Барбі від проєкту Dream Gap. Це найвищий титул, який є у компанії Барбі. Є справжні аксесуари, шабля і маска. У вас буде ще час їздити на фотозоні. Мабуть, ми далі переглянемо. Ну, що я можу сказати? Мне безумно приятно. Я до сих пор не могу поверить, что Барби выбрала меня, и это заставляет задуматься о том, что меня заставляет задуматься о том, что все-таки я делаю правильные шаги, и я, наверное, пути для того, чтобы мотивировать такие компании, как Барби, для и всех девочек мира, для каких-то новых свершений, для каких-то новых побед и для каких-то новых действий. Для меня это огромная честь, я безумно благодарна вам и за то, что выбрали меня, и это очень приятно. Я могу сказать, что для всех девочек, да, и для всех девочек, которые занимаются каким-то видом спорта, и они думают, что может это не мой вид спорта, может и быть он и настолько женственный, да. Я занимаюсь фехтованием, никто сильно не думает, что это какой-то женский вид спорта. Когда я начинала заниматься этим, я хотела доказать, что на самом деле фехтование могут быть великие женщины. И они сильнее, чем мужчины. И мне говорят, что я могу фехтовать против мальчиков. И это мне приятно слышать на самом деле, потому что это мотивирует очень сильно. Поэтому спасибо большое. И это большая честь на самом деле. Она очень похожа на меня, у нее мой нос, это 100%, мои глаза, моя улыбка, и спасибо. Но на самом деле, да, она будет у меня дома, для нее будет отдельное место у меня на полке, и у меня есть две прекрасные крестные дочери, которые могут с ней поиграться, но не одновременно, надеюсь.